О пів на дев'яту ранку, 1 жовтня, час пік, центр Дніпра. Разом із правоохоронцями та членом обласної робочої групи з контролю перевізників вийшли на перевірку міського транспорту щодо карантинних вимог. Маскові режими, кількість пасажирів – основні критерії. Першому до рук інспекції потрапив перший трамвай. Ваше керівництво попереджало про те, що не можна возити так багато людей. Ви розумієте, що ви зараз вчиняєте правопорушення, і це може повлекти за собою дуже багато наслідків. Я розумію, але як в даній ситуації, мене ж ніхто не буде слухати, ніхто не вийде з вагону. Владислав Володимирович, сьогодні я вам робимо попередження, але якщо ви наступний круг везете також багато людей, і ви не пішли нам на поступки, я зрозумів. Ми будемо складати на вас адміністративний протокол. Пасажирів, розповідають правоохоронці, наразі не чіпають. Сподіваються, що сам факт зупинки і перевірок вплине. Патрульна поліція не налаштована на каральний метод. Нам краще, щоб всі були здорові, всі були виконували якісь мінімальні правила. Більше дісталося кермувальнику 136-ї маршрутки. Вона теж переповнена. В масках не всі пасажири і тут. Дивіться, я вам роз'яснюю, що на вас складено протокол. Те, що ви перевозили пасажирів більше, ніж максимальна кількість передбачена сидячих місць, у вас в салоні, у вас дуже маленький транспортний засіб, вам треба розсадити ваших пасажирів на дві маршрутні транспортні бази, які ви порушуєте. Цього разу попередженням не обмежились. Маршрутку затримали, аби скласти адмінпротокол на водія. Пасажирів попросили пересісти в інший транспорт. Реакція не змусила на себе чекати. Їхати нічим, а ви устраюєте шоу. Ненормально, так ви не к нам, а к городським властям обращайтесь. Бред повний, з масками на світі. Читайте вірусолога, ви розумієте, що чому. Маска – це до сраки. Версія водія – мало міського транспорту. Про карантин, каже, знає, за масковим режимом йому вслідкувати складно. Та й не брати людей, які квапляться зранку на роботу, не виходить. Всі опаздують на роботу. От зараз составлять протокол і поїдуть. Увольняться, мабуть. Член робочої групи з контролю за перевізниками Михайло Тонконогий розповідає, виходять на рейди другий тиждень поспіль. Тенденція невтішна і незмінна. Окрім халатності окремих осіб, на ситуацію впливають недосконалість самої транспортної системи, брак фінансування і нестача транспорту. Треба оплатити підприємствам транспортну роботу на достойному рівні, аби вони могли винайняти нормальний персонал в достатній кількості, вивести транспорт на лінію і забезпечити городян гідними перевезеннями на гідних умовах. Під час рейдів, додає, адмінпротоколи складають саме на водія транспортного засобу. Контроль за тим, що відбувається в салоні, відповідальність кермувальника. За порушення санітарних вимог загрожує штраф від 17 тисяч гривень. А от чи накладуть його і в якому саме розмірі, вирішить суд. Міські урядовці від коментарів поки утримуються. Кажуть, контролювати заходи безпеки повинні правоохоронці. От хай і контролюють. Кирило Бережний, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.